Вітаю вас! З року в рік перед початком купального сезону у ЗМІ комунальники звітують про підготовлений для відпочинку рівнян пляж на Басівкутському озері. А спеціалісти СЕС інформують про безпечність водойм. Адже для багатьох у спекотну пору разом з сім'єю – це єдина можливість поніжитись озерною прохолодою. Та цьогоріч епідеміологи б'ють на сполох. Вода переповнена нечистотами і купатися в ній небезпечно для здоров'я. Чиновники ж обіцяють розібратися, що або хто створив проблемну ситуацію на водоймі. Ми ж з цього приводу провели своє журналістське розслідування. І про це далі у програмі «Перехрестя правди». Пляжний сезон у розпалі та людей біля озера трохи менше, ніж зазвичай. Ми поцікавились, чи знають вони про небезпеку від купання у водоймі. Знаємо, тож є он душ. Вже зараз ми останній раз і не купалися. Не знаю. Ну тут же ж таблички не стоять, що ж вони не повідомляють офіціально. Знаю, так. Да. Ну говорилося, я слухала по телебаченню, що передавали, що є це все. Але ну я знаю, ну я вже стільки років сюди хожу. Ну не знаю. Якось, ну бачите, ну я не ниряю. Я не знаю. Особисто я не плаваю в озері. Ми ходимо під душ, якщо жарко. То ми приймаємо просто душ і все. А те, що вона там забруднена якимись кишковими паличками, то ми в курсі. Ну, поки що ніхто не жалувався, через то ми тут. Якби хтось захворів з наших близьких, хто відпочивав, то ми. Нас би вже тут, якби, скажімо, не було. Знаємо. Воду треба не в рот не набирати. Ну, що я ще більше скажу? Але ви купаєтеся? Ми плаваємо. Ми так не купаємося. Ми приїхали поплавати. Ну, не боїтеся, щоб заразитися якоюсь інфекцією? Ні, боїмося. Але якщо зразу під душ, не ковтати води, то можна нормально купатися. Ну, я не знаю, я тут в Рівному з самого народження. І з самого народження я сюди якби ходжу на цей пляж. І скільки років я живу, стільки років і чую, що тут така вода. Але, слава Богу, не хворіла. Знаємо, що паличка є. Купаємося, але в душі змиваємося. Дякувати Богу, нічого. Все нормально. Ні, не знаємо. Перший раз сьогодні приїхали сюди. Почалася відпустка і приїхали. Ну, купаєтесь чи ні? Купаємося під душом. Ноги, ножки тільки мочимо і все. Басівкут проти Гангу – стерильна вода. Ви згідні з мною? Отак-то. А те, що там знайшли якусь паличку, то якщо гонорово пошукати, то можна багато де знайти. Я в цьому озері купаюся 7 років. Тут я топився, тут я плавати навчився. От. І я вам скажу, весь час тільки чую, що тут в цьому озері то крокодили водяться, то якісь, пробачте, змії. Я тут був водолазом, я тут якось випливав і як зверху, так і знизу. І тому я вам кажу, що на оці речі треба підійти. Ви от поцікавтесь, наскільки Ганг, в котрому мільйони людей купаються, і зараз вчені знайшли, що там, в тому Гангу, значить, виробляються такі бактеріофаги, котрі знищують оці всякі, повинні ж вимирати, були б навколо того Гангу люди. Вони не вмирають там. Держпродспоживслужба та органи місцевого самоврядування приймають рішення щодо заборони або дозволу купатись у водоймі. Однозначно, лише на свій страх і ризик люди мають право вибирати, чи купатись їм, чи ні. Проте хочеться, звичайно, зазначити, що прості правила можуть врятувати наше здоров'я. Потрібно пам'ятати, щоб не проковтувати воду, не занурюватися, не ныряти з головою під воду. Також заборонено мити овочі та фрукти водою поверхневих водойм. Після купання обов'язково потрібно прийняти душ, ополоснутися водою питною належної якості. Тож комусь допомагає філософія, хтось зважає на застороги спеціалістів, інші на свій страх і ризик таки лізуть у воду. А от рівнянин Юрій Никицький, що народився і виріс на Басівкуті, каже, що 8 останніх років до води зась. Попри офіційну інформацію про відповідність води санітарним нормам, що роками озвучують чиновники, зайти у воду він не може. Ну, бо вода грязна. З царського села стоять труби септиків. Ми забивали, були скільки раз плавали на лодці, пливеш, було видно, як вода падає.
Скільки раз колками забивали, смисла немає. Чоловік каже, що відколи попід узбережжям простяглась нова вулиця, в окремих місцях до озера підійти просто неможливо. До води стара вулиця не може підійти. Оцилають все на пляж. Кричать, матюкаються, виганяють. Вже свариться просто ніхто не хоче з ним. Замки понацеплюють на забори і кричать, виганяють всіх. Вже куди тільки не обращалися, толку нема. А от Михайло каже, що не боїться цієї води. Хоча також разом з хлопцями бачив, як з так званого царського села з труб витікає вода в озеро. Та берегом дістатися до таких стоків не можна, бо доступ до води є не скрізь. Питалися хлопцями раз калітку забрати, щоб не, але не вийшло ніяк. Бо беруть завіси прикручують до такої степені. Ну, взагалі нас нікуди не пускають пущі. Ми багато що питалися зробити, але не виходить нічого. Тож ми вирішили пройтись узбережжям і побачити все на власні очі. Десь відразу можна дістатись води. Тут зробив пірса сусід. Ніхто не свариться, всі, навіть чужі люди приходять. Проблем немає ніколи. Смітника поставили, всі, мусору немає, ніде нічого. Бо приходимо туди далі, вся вулиця мусить йти сюди. Бо туди йдемо далі, вони кричать, що ми мусор розводимо, все, і не пускають. Просто на все не пускають. А десь доступ до водойми вже привласнений, навіть з інформаційним стовпом про нібито існуючу прибережну смугу, господарювати на якій є грубим порушенням земельного законодавства. Увага! Прибережна смуга озера. Забороняється розорювання земель, будівництво споруд, зберігання та застосування добрив, пестицидів, миття та обслуговування транспортних засобів і техніки, влаштування звалищ сміття та інше. За порушення вимог земельного законодавства – штраф до 255 гривень. Громадський активіст, еколог Олег Гетун каже, що відповідно до вимог Водного кодексу України, прийнятого у 1995 році, для водойм, які мають площу до 3 гектарів, прибережна смуга вздовж узбережжя має становити 25 метрів, для більших – 50 метрів. Всякі будівництво, розорування земель, городи, стоянки для машин – це все заборонено тут робити. Це зона призначена для того, щоб зберегти озеро в максимально природньому, непорушеному стані. І так вийшло, що питання більше, тобто до нашої міської влади, чому дали можливість отримати земельні ділянки от в межах цієї зони під забудову. Розумієте, це не можна було робити. От. І це засадниче, тобто побудували нові будівлі, збільшилось навантаження. От. Другий момент, людей тут немає каналізації. Ми бачимо на тому березі маса нових будов, каналізації вони не мають. Місцеві жителі кажуть, що коли вода в Басівкуті падає, то видно труби, які приходять до води, і з тих труб, якби сочиться вода, виходить неочищена вода, з тих септиків сочиться в озеро. Про труби, з яких сочиться вода, розповідають басівкутці. На їх наявність ще у минулому році чиновникам вказував голова спілки велосипедистів Рівного Юрій Ойцюсь. Каже, що зацікавили на усті дивні білі плями невідомого походження. Тож разом з друзями сів на човен, аби знайти їх витік, і натрапили на труби. Царська села. Тобто купа цих зливів. Вони і далі по річці йдуть зливи, їх досить багато. Ми в тому році цю тему піднімали, щось воно так нікуди не рушило. І водоканал звертали, щось вони покивали головами, покивали. Далі слів у них нікуди не пішло. Ну, що ви виявили? Злив прямо навіть зараз, от в суху погоду, без дощів, видно, як тече вода прямо в річку. Тобто, якісь білі плями на воді, щось виливається, якась рідина, незрозуміла, яка біля водоканала. Я не уявляю. Юрій Ойцюсь каже, що створити велопіший маршрут вздовж Басівкутського озера так і залишилося в планах, оскільки прибережної смуги, як такої, немає. Лише в окремих випадках до води можна без проблем доступитися. Решта не дозволяють огорожі. Ми просто хотіли, мріяли про те, щоб створити такий якби велопіший маршрут, щоб можна було там на вихідні дні з дітворою там проїхатися, пробігтися, прогулятися. Ну, зараз поки що це мало ймовірно. Доступність сумна. До озера добратися майже нереально. Крім того, що цю стежку треба прокладати, що це одні затрати, ще треба буде і воювати з людьми, які незаконно, в першу чергу, зайняли територію. Тобто ці люди самовільно забрали в громади кусок землі, яка всім належить. Тобто я рахую це неправильно.
У свою чергу начальник управління Держгеокадастру в місті Рівне Роман Грисько запевняє, що всі водні об'єкти в Рівному мають встановлені водоохоронні зони. Вони дещо відрізняються від прибережних смуг, зазначених Земельним кодексом України, та все ж у документації, затвердженій рішенням міської ради Рівного, чітко вказано їх розміри, а це від 10 метрів до 25 метрів, в окремих ділянках – до 50 метрів. Нема жодного квадратного метра, де до урізу води можуть бути якісь інші власники чи користувачі землі. Тобто відповідально заявляю, що всі ті огорожі, які йдуть до самої води, це є самовольщина і протизаконно все це. Тобто відповідні органи повинні на це зреагувати. От років 4 назад, 3 назад був такий рейд прокуратури, ще тоді природоохоронна прокуратура була. І вони забетоновували ці колектори, які виводили люди, які, між іншим, знає не тільки місто, а й вся область, такими іменами, яку напряму Басикутське озеро розкидають і зробили з нього грибну яму. Так от я ще раз повторюся, 8-10 метрів, подекуди 15, декуди 25, от по річці Уцьку 25, оце та зона, яку не можна заходити, орати, сіяти, будувати і тим більше вважати, що то щось своє і загорожувати. Чиновник каже, що земельні ділянки з цільовим призначенням розподілялися ще в період господарювання колгоспу «Волинь», котрий діяв колись у Рівненському районі. В основному їх надавали для ведення особистого селянського господарства чи індивідуального житлового будівництва. Лише з розширенням меж Рівного вони увійшли до складу міської землі. Люди, які не встигли свої ділянки приватизувати, отримали можливість змінити цільове призначення. Частково Царське село – це під забудову, а от тут, де заправка Око по вулиці Чорновола за басейном, права сторона, там було дадено під особисте селянське господарство, але відповідно до генерального плану забудови міста Рівно, там зона Ж1, що дає право будувати будинки садибного типу. Тобто в цій зоні люди змінили цільове призначення, будують, але це, кажу, це за межами тої водоохоронної зони. Тож те, як розгосподарювалися навколо Басівкутського озера, непокоїть і пана Романа, оскільки і сліду не залишилось від прибережної зони. Я, як житель міста Рівного, якби бачу, що йде не до нормального. Я сказав про ті прямі стоки, які скидаються, про ті огорожі, які йдуть. І кажу, як житель, на жаль, повноважень таких немає, інспекція зараз окремо від нас, у нас немає таких повноважень, але тих органів, які мають такі повноваження, люди добре, робіть щось, виконуйте свої функції, що це робиться. І кажу до всіх містян, люди добрі, в нас ще то Басівкутське озеро, ще можна зайти, хоча там уже не зовсім вода, а більше стічні води. Ми ж повинні всі гуртом не дати пропасти тій перлині міста. Щоправда, в управлінні містобудування та архітектури знайомимось з рішенням Рівненської міської ради від 11 квітня 2000 року, де йдеться про затвердження технічної документації з встановлення водоохоронних зон та прибережних смуг водойм і малих річок в межах міста Рівне. І чорним по білому вказано, що контроль за виконанням цього рішення, окрім заступника міського голови Миколи Пасічника, покладався і на міське управління земельних ресурсів, яке за 5 років очолив сам пан Грисько. Втім, нині пан Роман переконує, що прав управління не порушено, тому не було підстав звертатися до правоохоронців. Таку ж думку озвучив заступник начальника управління містобудування та архітектури Рівного Віктор Вівсяник. Управління містобудування та архітектури дозволів ніяке на будівництво не видає. Дозволи видають інспекція Державного архітектурного будівельного контролю, ДАБІ, інспекція. Ми б тільки можемо видати, не можемо видати, якщо є звернення, видаємо дозвіл на проєктування, тобто будівельний паспорт або міжнародні умови і обмеження. Ще раз запевняю, що в цій прибережній зоні, і що по ліву, сторону, і по праву, ніяких дозволів природоохоронній зоні на будівництво, будь-яких будівель споруд не видавалось. Це все стихійно створено самовільно огороджені території. З 2008 року зі складу управління містобудування та архітектури була виведена Державна архітектурно-будівельна інспекція, на яку були покладені функції контролю за дотриманням чинного законодавства. Чи відомо нам, що люди порушили зони? Так, відомо. Але саме головне, що ніхто до Державної архітектурно-будівельної інспекції на момент перевірки офіційно не звертався з відповідних виконавчих органів. Як на мене, я вбачаю, це дуже просто. Це питання потрібно почати, так би мовити, і закінчити.
Яким чином? Є звернення перевірити прибережну смугу з вказанням даних адрес. І тоді ми перевіряємо, чи видавались будівельні паспорти, чи видавались, можливо, там якісь інші об'єкти містобудівні умови і обмеження, чи вони попадають в захисну зону, і далі тоді фіксуємо. Ми тоді надаємо всі підтверджуючі документи в міську раду, і міська рада може надати позов до суду на скасування цього всього безладу, що там є. І тоді іменем України він скасовується, було б тільки бажання. Питання в тому, чи буде виконуватися виконавча служба. Поруч з прибережною смугою розмістилися садиби далеко не простих і дуже заможних людей, які вміють домовлятися чи вирішувати питання правильно. Адже роками замовчується інформація про регулярні викиди стічних вод до Басівкутського озера. Навіть за цей рік, коли про катастрофічну ситуацію з містом водойми не змовчали санепідеміологи, жодного звернення до поліції щодо порушників природоохоронного законодавства так і не надійшло. Та й спеціалісти Держекоінспекції у Рівненській області підстав для втручання у проблеми Басівкутської водойми не знайшли. Впродовж 2016 року Державна екологічна інспекція у Рівненській області спостереження якості поверхневої води в озері Басівкут не проводила. В зв'язку з тим, що з нас знято функції моніторинга, а скарг і звернень населення по відносно якості поверхневої води в озері Басівкут не надходило. Щоправда, пані Тетяна пояснює, що упродовж цього літа неодноразово в річці Устя в межах Рівного гинула риба. То щоразу відбирали проби води для гідрохімічних досліджень. В результаті визначень виявлені незначні перевищення по органічним забрудненням, всі інші гідрохімічні показники в межах норми. Очевидно, риба загинула від процесу цвітіння синьо-зелених водоростей, що спричиняє до загибелі мікроорганізмів, виділення великої кількості вуглекислого газу і зменшення в місту розчиненого кисню. Купання у такій воді може призвести до різних алергічних реакцій. Та кричущої ситуації в Басівкутській водоймі, на думку пані Тетяни, в Рівному немає. Тож єдина надія на те, що небайдужі рівняни стануть на захист озера. Бо ж нині без звернень контролюючі організації не бачать порушників природоохоронного законодавства і навряд чи зможуть налякати діючими штрафними санкціями. Ми готові опрацювати будь-які звернення. Ми готові надати пояснення, що згідно законів є такі-такі порушення там, чи охоронних зон, чи взагалі відсутність будівельних паспортів, технічних, згідно державних будівельних норм. Але далі мусить хтось звертатися, скасовувати ці помешкання, там, чи в будівництво, чи не стройки, а особливо той момент, що там забори до води, немає проходу і все, ну це нонсенс. За цим просто потрібно проводити. А саме головне – знайти і виловити цих всіх, що зливають стічні води, все. Ми фактично зараз зафіксували на камеру ті порушення. Фактично вже цього достатньо, щоб написати письмове звернення. Фактично люба фізична особа може написати це звернення. І інспектуючи там природоохорона, екологічна інспекція зобов'язана відреагувати, перевірити факти цих порушень. Цього достатньо, щоб вони перевірили. Хоча мені здається, що вони повинні були б якісь бути трошки активніші і самі відслідковувати ці речі. Тому що раз воно показалось по телебаченню, це вже достатньо того, щоб вже самі приймати рішення. Але я думаю, що будемо просто звертатися, писати, слідкувати за тим. Ну і надіюсь, що місцеві жителі так само не будуть пасивні, будуть долучатися до тої роботи, тому що не повинен хтось прийти звідкись і то робити за них. Тобто це, в першу чергу, якби їхній обов'язок дивитися за тим, за своєю землею. Так? Ну, найперше хочу сказати, що не Порошенко, не Муляренко, не Хомко туди не чесноти зливає. Звітають мешканці. Але що ми збираємось робити? Найперше треба відловлювати тих, хто зливає. Маємо велику підозру, що бочки, які відкачують в найближчих селах, не їдуть в каналізацію зливати, бо це далеко і шкода пального, а зливають десь в кущі. Тому поліція буде цим займатися, зловлять, будуть штрафи. На жаль, штрафи настільки мізерні, що люди нічим не ризикують. Тобто, навіть якщо його 20 разів зловити, то це буде дешевше, ніж один раз заплатити бочку. Басівкутське озеро – це штучно створена водойма в результаті побудови греблі на річці Устя. Площа водного дзеркала – 40 гектарів.
Середня ширина – 1000 метрів. Найбільша середня глибина – 10 метрів. Водоохоронна зона вздовж берегової лінії недотримана. У свій час науковці відзначали добрий стан якості поверхневих вод. Тоді озеро було улюбленим місцем відпочинку та рибогосподарської діяльності. Та внаслідок забудови заплави річки Устя, особливо в районі так званого Царського села і городів Басівкутської зони, виникли проблеми, які призвели до скидання неочищених стоків у Басівкутське озеро. В результаті різко погіршилась якість поверхневих вод, розповідає доктор сільськогосподарських наук, директор навчально-наукового інституту агроекології та землеустрою Національного університету водного господарства та природокористування Микола Клименко. Вже у 2007 році з 59 проб поверхневих вод на бактеріологічні показники 49 не відповідали вимогам, а за санітарно-хімічним з 51 – 22 проби перевищували санітарно-гігієнічні норми. Сьогодні ж вона функціонує як каналізована система, відрізана від заплави. Відповідно, вона тепер має меншу самоочисну здатність. Вона не може себе відновити в період, коли ці процеси надзвичайно актуальні. Це вже екологічна проблема. Трофосаберблічний блок азот, фосфор, калій стимулює розвиток синьо-зелених водоростів. Це вже наслідки, які свідчать про катастрофічний стан водної екосистеми. Тобто період експлуатації його сьогодні йде по шляху деградаційних процесів, наростання катастрофічних явищ. Науковець переконує, якби заплава річки була збережена, вона б мала резерви для самоочищення. Захоплення заплави обертається водоймою, що поступово все більше наповнюється нечистотами. Якщо раніше вода з річки Устя в Басівкут входила третім класом, то ми могли розраховувати, що за рахунок самоочисної здатності озеро покращувало її до другого класу. Сьогодні навпаки. Саме озеро Басівкут перейшло в четвертий клас. Тобто непридатний для тих призначень, про які ми з вами говорили. Наші дослідження, які проводилися шляхом біотестування, визначення хімічних параметрів, засвідчують про те, що стан поверхневих вод катастрофічний. І відповідно необхідно проводити комплекс заходів, які, до речі, не є лише екологічними, а, скоріше, технічно-організаційними. Я мав на увазі, насамперед, побудова каналізаційних систем в Царському селі та в Басовому куті. Міський голова Рівного запевняє, що, як ніхто інший, добре усвідомлює, що лише будівництво та запуск централізованої каналізаційної мережі врятує озеро від екологічної проблеми. Тому робить усе, щоб це стало реальністю. Ми вже забруднили водоверхній водоносний горизонт. Ще будучи директором водоканалу, я закрив верхній водоносний горизонт, бо він вже має перевищення м'яку. Саме через септики. Тому, ставши міським головою, приложив багато зусиль, і за останні роки ми зробили 4 каналізаційних насосних станцій, і в цьому році завершуємо сканалізовувати Царське село. Тобто з Царського села ні каплі лайна вже не потрапить в озеро. Далі будується насосна станція на Щасливому, далі будемо пробувати під'єднати до нього новий двір або з нового двора качати в сторону Квасилова. Це колосальні кошти. Мова йде про десятки мільйонів, навіть сотні мільйонів гривень, і цього ніколи не робилось. Ми повинні розділити екологічну проблематику від технічної і організаційної. Організаційна, на мій погляд, частина роботи – це затампувати ті скиди, які сьогодні несанкціонно були встановлені або проведені до Басовкута. Це можна в зоні водоохоронній провести відповідні роботи, виявити і призупинити скиди, організовані, несанкціоновані. Якщо побудувати каналізаційну систему, то це теж вирішення технічної проблеми. Екологія полягає в тому, що потрібно убезпечити себе від забудови заплавної частини річки Устя. Тому що заплава в свій час функціонувала як елемент цієї системи. І при паводках вода виходила на заплаву, самоочищалася і відповідно функціонувала в режимі заплава – річка. Та навіть відновивши заплаву, водойма не зможе самостійно очиститись від сміття, яке щоденно, напевно, на згадку про себе залишають відпочивальники. Адже комунальники відповідають виключно за пляжну смугу. Наказом по управлінню декілька років назад було покладено обов'язки по утриманню пляжної зони озера Басівку на три господарства. Утримує поверхню води і прибережну смугу.
Тобто прибирає періодично сміття, ну, яке там, мабуть, залишили наші мешканці або відпочиваючі. На пляжі в нас є, в Тресті є закріплені двірники, які щоранку там прибирають. Це я можу стверджувати, тому що я періодично заїжджаю і перевіряю роботу. А решта прибережної смуги озера на совісті всіх відпочиваючих. На ній і узбережжя Усті, які по понеділках в межах міста прибирають комунальники. Та добре відомо, що формула про сміття працює бездоганно. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. В першу чергу держава має якось ініціювати виховання громадян. Тому що в нас зі сміттям великі проблеми. Я дуже багато катаюсь по Україні. І в нас всі ліси в такому, і озера, в основному озера, бо, так сказати, відпочивають в лапках біля водойм. Ці водойми, вони в страшному вигляді. Вони просто під шляхом сміття, або під шаром сміття. Про проблеми Басівкутського озера ще задовго до їх виникнення застерігали науковці. Та чиновники до них не дослухалися. Тож не дивно, що зараз вирішення ситуації бачать у площині відсутності чи наявності грошей. Та це до пори до часу. І за доведення водойми до екологічної катастрофи порушникам природоохоронного законодавства таки доведеться відповідати. Щоправда, не маємо бути байдужими, аби витрати покрили не за державні кошти, а за кошти тих, хто прикривав свої стоки від людських очей, тим самим доводячи водойму до катастрофи. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.